Сьогодні вишиванку одягни, хай застріть недруги і вороги. За вікном травень буяє, вишиванку Україна одягає. З днем вишиванки, країно, рідна моя Україно, вишита і вишивана, найкраще в світі ти вбрана. Слізьми сьогодні ти вмита, загинули знов невинні діти від рук ординців, ворогів. Велика втрата доньок та синів. Та в нас усі є вишиванки, наш оберіг із колисанки. Його до серця притуляємо, його сьогодні одягаємо. Тут хрестиком доля прошита, чи бісером на многі літа. Це захист від злих усіх сил, ти убережи нас від ворогів. Це код наш генетичний, бабусі спадок архаїчний. Матусі, недоспані ночі, молитва за долю дівочок. Молитва за сина синочка, за науку і споготочку. Щоб вишиванку вдягав, про війну кропляк не знав. На ній блакить мирного неба, крім миру нам більш нічого не треба. На ній як сонечко, жовте волосся, хай українцям мирно жилося. Українці найсильніші у світі, про це знають в Америці діти. Ми всі терни разом подолаємо, ми вишиванку з любов'ю одягаємо. Україна, рідний край, це цвілої волошки полія, і тут за небо край. Рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край. Хай ця пісня розілється за Карпати. Почнемо флешмоб нашої шкільної родини. Продемонструємо різнобарвні вишиванки України. Але спочатку про вишиванки різних регіонів дізнаваємось. В різноманітті моря, візерунків, орнаментів, душею купаємось. А чи знаєте ви, що вишиванка хрестиком є найпопулярнішим швом української сорочки? Давньогрецький історик Геродот писав, що вишивкою прикрашали одяг ще скіфи, які населяли причорноморські степи. У кожному регіоні України жила певна етнічна група, яка мала притаманні своїй місцевості, свої візерунки та традиції. Вихаливим орнаментом прикрашали комір, рукава, одяг. Таким чином виражали себе. Законодавцем моди на вишиванки став Іван Франко, який поєднував вишиванку з буденним одягом і носив її під піджак. Саме в такому вигляді письменник був зображений на 20-гривневій купюрі. Кожен регіон і до сьогодні може похвалитися унікальними вишиванками. Вони відрізняються між собою фасонами, кольором, способами вишивання, орнаментом і візерунками. Тож розпочнемо наш флешмоб. Oh,
Чуся я ними по праву, якби важко мені.